Знести старовинний будинок і звести на його місці багатоповерхівку. Завадити цьому намагаються мешканці Черкас. Вони підняли хвилю обурення у соціальних мережах, коли побачили, що 113-річний будинок обнесли будівельним парканом. До активістів долучилися археологи, адже давня споруда розташована на заповідній охоронній території Черкаські берегові схили. Хто дозволив таке будівництво, з'ясовувала Яна Лимаренко. Високий фундамент, арка та колони на вході. Будинок початку минулого століття, показує археолог Михайло Сиволап. Фахівець каже, таких споруд у місті залишилися одиниці. Це ще більш старий стиль 19 століття, який виробився в середовищі місцевих будівельників, якими правило в Черкасах були місцеві старообрядці. 10 років тому цей будинок спорудив місцевий міщанин. Кількість їх з кожним роком зменшується. І в результаті руйнування, і в результаті перебудови і євроремонтів потрібно вже зупинитися. Нам потрібно історичне тло. А цей будинок, він тут не сам по собі, навколо ще з десяток таких. Це одне з небагатьох місць, де зберігся хоч частково якийсь комплекс історичний. З'явився будівельний паркан. Місцеві дізналися, там планують звести висотну новобудову. Краєзнавці та археологи кажуть, це заповідна територія Черкаські берегові схили. Саме на цьому місці у 14 столітті з'явилися перші хати поселенців. А двома століттями пізніше тут побудували замок, який служив воротами Великого князівства Литовського. І замовник должен усвідомлювати, що якщо таки він збирається тут щось будувати, там навіть небагатоповерховий будинок, треба перед цим проводить археологічні дослідження, а це йому буде вартувати мільйони гривень. Я думаю, це була б колосальна інформація взагалі для археології середньовіччя і для археології Черкас. Дозвіл на скандальну побудову багатоповерхівки дав головний архітектор міста. Приклало документи, що земля їхня, майно їхнє, і хоче вона там щось створити. Це тільки умови для проєктування. Я навіть не бачу, що воно там буде, як. На генплані Черкас старовинний будинок позначений як архітектурна пам'ятка. Тобто будь-яке будівництво тут заборонено. У міськраді пропонують створити мапу для виявлення та захисту архітектурної історії. Департамент архітектури не володіє інформацією про те, які у нас є пам'ятки архітектури. Ну це взагалі нонсенс. Тому, будь ласка, якщо департамент архітектури не розуміє, що в них має бути цей перелік, то давайте дамо їм доручення, щоб вони його створили. Через хвилю обурення містян та археологів департамент архітектури скасував дозвіл на будівництво. Тож зведений паркан забудовник обіцяв прибрати. Яна Лимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаси, 5 канал.